У Мукачівському парку «Перемога» провели профорієнтаційний фестиваль «Місто професій». За підтримки міської ради свято організували обласна служба зайнятості спільно з місцевими підприємствами та закладами освіти. Майже 2000 дітлахів знайомилися з різноманітними спеціальностями – від швеї, перукаря та агронома до поліцейського, пожежника та навіть військовослужбовця. Школярам представляли професії, які вони зможуть обрати у майбутньому. Упродовж дня малеча брала участь у майстер-класах. Чи юніори, вигадані спеціально для фесту гроші. Згодом діти обмінювали їх на солодощі та напої. Діти знайомляться з напрямками професій. Але ідея цього заходу фестивалю полягала в тому, що діти формували свій бюджет. Діти пробували себе в ролі дорослого. Ким би ви хотіли стати в майбутньому? Манікюрщиця. Я космонавт. Космонавтом? А чому? Ніся дуже любить космос. Я поліцейським хотіла стати. Ну, я теж поліцейським, мені полюбилося.